Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком у зв'язку з демонстрацією віри. Ми згадуємо Мойсея, нашого вчителя. і так про нього кажуть в юдеїзмі, називаючи не просто Мойсей, а Мойсей наш учитель. Розумієте, ми чимало можемо навчитися у цієї людини. Ми можемо довідатися, що він був найпокірнішою людиною. І Бог каже про нього як про свого слугу. І все це сталося, бо Мойсей очікував, що Божі обітниці реалізуються в його житті та через людей, з якими він стикався. тож дозвольте мені поставити запитання. А ви торкаєтеся людей своєю вірою, взявши віру, яку Бог дав вам? Чи вкладаєте ви її в життя інших? Моїсей саме так і робив, і нам слід робити те саме. Візьміть свої біблії, подивіться разом зі мною 11 розділ послання до євреїв. І ми почнемо звідти, де зупинилися минулого тижня. Насправді ми повернемося до того самого вірша. Отже, подивіться разом зі мною 28 й вірш. Тут ми натрапляли на цей вислів знову, знову й знову: вірою, вірою, вірою. І знаєте, про що ми розмовляємо останні два-три тижні. Вірою в житті Божих людей відбуваються великі значимі речі. Якщо ми не переживаємо Божої величі в нашому житті, щоб зробити те, чого Бог хоче від нас, це тому, що ми з вами не живемо вірою. А що зробив Майсей? Тут підкреслюється те. Як він справив Пасху? Що тут сказано? Що ж, подивіться, 28-й вірш. Вірою, справив він Пасху і покроплення крові. І я хочу повернутися до того, про що я казав протягом двох або трьох уроків. я привів цю тему. А саме я казав про хибну теологію, яка хоче применшити значення крові Месії. Дозвольте мені сказати вам. Ви не можете переоцінити значення крові Месії. Я хочу повторити те, що вже казав двічі або тричі. якщо ви кажете лише, «Месія помер, і ось що важливо, так він справді помер, і те, що він помер, надто важливо, але рівною мірою значими необхідно розуміти. Що Месія не лише помер, але він і пролив свою кров. Небесний батько подивився на цю кров, і ця кров була застосована Месією правильним чином, щоб ми мали то, про що ми казали. Ми казали про служіння Месії, про те, що він здобув для нас вічне відкуплення, Цілком так само згадайте нашу розмову про Мелхиседека. Цілком так само Мелхиседек, письмо каже, що відносно нього є вічний аспект. А чому воно це підкреслює? Бо його справа має вічний аспект, так само і священство Месії. Те, що він здобув для нас, це відкуплення є вічне відкуплення. а її основа кров, його кров, яка була пролита. ось чому в цьому 28-му вірші сказано, що він не лише зробив пасху, тобто приготував ангця, але також і зробив пролиття крові. Тут сказано, і пролиття крові щоб винищувач первістків не торкнувся їх так що це відбувалося за допомогою крові, а не лише через те, що вони закололи й з'їли ангця, але якби при цьому вони не використовували кров належним чином, тоді вони не змогли б зробити так щоб винищувач не торкнувся їх, інакше кажучи, не використовуй вони кров правильно. тоді винищувач торкнувся б і їх перестків. кров, а не лише смерть агнця. Належне використання крові дало їм рятування. Завдяки цьому вони не випробували смерті. Вона не торкнулася їх. Тепер подивіться 29-й вірш. Отут сказано, вірою. Ми читаємо вірою, перейшли вони червоне море як по суші, по сухій землі. А єгиптяни, коли вони почали спробу, ось що буквально тут сказано: єгиптяни почали спробу зробити те ж саме. Але що ж відбувалося? Що ж, якщо у вашій біблії сказано вони втопилися, це не зовсім вірно, бо письмо каже, що вони були поглинені, то вони втопилися. Так, втопилися Але Що стосується втоплення, то ви можете втопитися і самі у воді, якщо не вмієте плавати або заплили занадто далеко і можете втопитися, не дай Боже, але ось що сказано тут: що Бог... От тут була причина. Вони не війшли в це місце, в Червоне море, що розділилося. вони не війшли туди з вірою. і що ж це означає? Спочатку дозвольте мені сказати вам, що це не означає. Це не означає, що вони не бачили того ж, що бачили сини Ізраїлові. Вони бачили, і причина, чому вони війшли в море, бо вони Вірили, Бог євреїв, може розділити море. Вони думали, що точно. Бо сини Ізраїлові пройшли вірою, зможуть пройти і вони. Однак у єгиптян не було дійсної віри. Чому так, вони вірили в здатність Бога, але є різниця. Вони не шукали волі Божої. Є зв'язок між вірою і волею Божою. Так що віра це не я вірю, що Бог може. Це тільки частина її, Віра – Це не лише я вірю, що Бог може, але й я хочу зробити те, що він дасть мені здатність зробити, щоб результати були згідно з його волею, а не з моєю. Розумієте? От у чому от тут проблема? Вони війшли, я кажу про єгиптян. Вони війшли в Червоне море не для того, щоб здійснити цілі Божі, але для того, щоб цілі Божі зупинити. Отже, таке ставлення принесло відповідний результат. І ось що письмо каже тут у результаті, єгиптяни були поглинені через це вони і втопилися. Було не так, коли вони ввійшли в море, трапилося так, що вода повернулася, і у результаті вони втопилися. Ні, це було зроблено Богом, оскільки єгиптяни були невіруючими. Вони не хотіли зрозуміти цілі Божі. Подивіться, 30-й вірш вірою, вірою, стіни Єрихона впали. Я використовую грецький новий Заповідь, але при цьому текстус рецептус і хочу вказати на відмінність між стандартним грецьким текстом, який люди сьогодні використовують у семінарях, і який використаний у більшості перекладів Біблії. Вони використовують його, а не текстус рецептус, який раніше використовувався як загально прийнятий текст нового заповіту. І, і ось який отут момент. Якщо ви не знайомі з єврейською біблією, ви припуститеся помилки. про що я кажу? Справа в тому, що в стандартному грецькому новому заповіті зробили зміну. коли сказано, що стіни Єрихона впали. то переклад той же, але отут слово використане дієсловом упали. І зрозуміло, адже слово стіна стоїть у множині стіни. Однак найкращий текст грецького нового заповіту використовує дієслово як для слова стіна в однині. Хтось скаже, але це погана граматика. У якомусь сенсі? Так. Але коли ми бачимо в письмі граматичні правила, що порушують звичайні між іншим, ось чому я сказав, якщо ви не знайомі з єврейською біблією, бо ви бачите таке постійно. наприклад, ізраїлові сини, сини? – множина, але дуже часто дієслово стоїть в однині. Для чого? щоб показати єдність саме так і тут. Стіни Єрихона всі впали, але дієслово використане в ні. І це для того, щоб показати Бог зруйнував ці стіни, немов одну стіну, це щоб показати його єдність та його здатність зруйнувати весь Єрихон. Отже, дивіться знову вірою впали Єрихонські мури по семиденнім обходжені або оточенні. І сім днів я хочу сказати про цю пару речей. Насамперед, сім пов'язане з метою ізраїльтяни оточили їх, оскільки були зацікавлені в божих цілях. ось про що каже число сім про мету, також і про святість але святість завжди пов'язана з цілями Бога. друге, що ми знаємо про ці сім днів. Це те, що обходили вони по одному разу на день, а останнього дня вони зробили це сім разів. Отже, в цілому вони обійшли стіни Єрихона тринадцять разів. Вони обійшли навколо них. чому тринадцять? Число 13 означає єднання Бога та його народу, і це було бо вони продемонстрували свою слухняність підпорядкуванням Божому Слову. Ця мета була не лише в руйнуванні Єрихона. це було частиною мети, але в цьому процесі Бог та його народ стали єдиними. Так і ми, коли ми вірою підкоряємося Божому Слову, то одним з результатів буде більша близькість, більша єдність із Богом. Переходимо до 31-го вірша. Тут сказано: вірою, блудниця Рахав. Якщо ви старано вивчаєте єврит, то знаєте, що в книзі Ісуса Навина розповідається про рахав. якщо ви подивитеся деякі коментарі рабинів, вони вказують на те, що вона була господиною готелю. слово зона може походити від слова мезон, їжа харчування. То можливо, не варто казати блудниця рахав. Можливо, не треба так перекладати, а просто сказати рахав господиня готелю. Однак, проблема в тому, що коли ми дивимося новий заповіт, який дає нам ясніше, точніше об'явлення старозаповітної істини, ось що ми виявляємо тут використане слово, яке можна перекласти тільки як блудниця, тобто жінка, яка веде неналежний спосіб життя в сексуальному плані отже тут сказано вірою блудниця рахав не згинула з невірними з тими хто не мав віри отже з тими хто не мав віри А про кого ми тут кажемо Якщо ви уважно прочитаєте що сказала Рахав, то сказала вона ось що Вона сказала страх від бога напав на всіх нас розмовляючи з цими двома розвідниками, вона сказала: Ми всі знаємо, що Бог зробив для вас біля Червоного моря. що він зробив для вас під час поразки двох царів. отже, це вплинуло на її життя. Вона сприйняла ту саму інформацію, що й інші мешканці Єрихона, і відгукнулася на неї від.